Слава Ісусу Христу, шановне товариство! Дякую усім, хто сьогодні завітали на цю лекцію. Однак я дуже серйозно раджу усім трішечки ближче сісти для того, аби була помітна презентація. Бо презентація важлива, і сьогодні хотілося поговорити з вами на початок навчального. Процесу в українському католицькому університеті в університеті, який намагається все ж таки підтримувати місію університету у суспільстві. Один із небагатьох, який свідомий власної місії в українському суспільстві у цей сповнений викликів час, хотілося б таки розпочати із якоїсь, я б сказав, ну так, звичайно, теми думки, але швидше провокації для подальшого інтелектуального бродіння. Бачу багато знайомих облич, ті, з ким у нас вже були лекції, принаймні тут, в УКУ, знають, що вимагаю таки дотику до, до якоїсь техніки, до механіки і точно боюсь завжди поверховості. Відтак, наша замелекція лекція сьогодні, попри те, що достатньо обмежена. Має на, мету, на меті швидше спровокувати техніку надії, адже ж ми говоримо з вами про лекторії надії. Отже, це швидше провокація в годину, за годину часу. Не відповіси на важливі питання. Але провокація, яка має е, допомогти вам ну знову ж е, повернутись до власних. Можливості відкрити власний потенціал для того, аби забезпечити і зміни, але зміни якісні зміни, які вимагають розуміння технік і механіки, не поверхові, не популістські гасла, а власне зміни, трансформації, які допомагають досягти бажаних результатів обрію. Тому назва теми дуже складна, але це те, з чим я живу крайні. Місяці, мабуть, навіть роки, і я її зазвичай формулюю наступним чином: онтологія суб'єктності або повернення людини вільної. Бо людина вільна у нас час це вже достатньо розкіш, хоча ми з вами сприймаємо і все ще. Як даність е, спадщину культурно попередніх років, де свобода здавалася б ну таки доступна і досяжна у будь-якому навіть демократичному суспільстві? Сьогодні ми живемо у часи великих змін. Де людина вільна, це уже розкіш. Отож, давайте ми з вами сьогодні трішки. Справді, у нас буде чотири важливих кроки, або чотири важливих питання, чи чотири важливих усвідомлення, які мають допомогти нам якось натрапити власне, на онтологію суб'єктності. Чому онтологія? Онтологія це про буття, це не про гасла. Я зазвичай кажу, що люди живуть на двох поверхах: людське суспільство це поверх онтології, і онтологія це те, що є, і поверх ідеології це те, як ми говоримо про те, що є. Пробуття і тут у нас дуже серйозні виклики. Тому давайте будемо з вами розбиратися у наших викликах. Перше. Енархеонхологос, ніби усе розпочинається і в нашому випадку також із слова. На початку було слово. Пригадуєте собі перший вірш Євангелія від Йоанна, і слово логос у грецькій також, ви знаєте, це не просто про вербальну конструкцію, це швидше про цілий принцип впорядкування, слово, яке впорядковує хаос буття, слово, яке надає структури буттю, слово, яке має певні образи і завдяки якому онтологія набуває певних образів. Початок завжди розпочинається із слова. Початок це вже також термін, який означає певний порядок. Отже, Енархенхологос на початку було слово, і ми зараз не про богословський швидше, аспект, а швидше про, про соціальну, навіть якщо бажаєте, техніку. Отже, ж, буття впорядковується словом. Для нас реальне, для нас дійсне, присутнє у вимірі слова. У вимірі вербальної конструкції. І щойно буття починає мислити, з'являється оцей вимір осмисленого буття. Перший єдиний, унікальний. І Він має ім'я і називається я. Я це завжди мінімальна доза осмисленого буття, і я це завжди границя осмисленого буття. Скільки б не надумало людство, завжди буде я, яке розпочало. Процес осмислення, процес усвідомлення власного буття чи нашого з вами спільного, колективного, суспільного. І разом з тим, скільки б ми з вами не осмислили, так чи інакше воно поміститься у рамки конкретного я. Я це важливо. Я це координати осмисленого буття, мінімальна доза. Щойно буття мислить, з'являється я. Це важливо запакувати собі. Запаркувати на рівні нашої зелені психіки, бо у нас є дуже велика кількість претензій в українській культурі по відношенню до я, і звідси також чимало серйозних викликів. Далі трішки зараз складно, що ж робить це я. Я це, ми з вами згадали щойно осмислене буття, буття яке мислить. Але буття, коли є, коли ми з вами говоримо про осмислене буття, в основі лежить досвід існування. Отже, досвід існування, досвід персонального існування потребує усвідомлення, і в процесі усвідомлення з'являється дуже важлива механіка. Ми з вами сказали, що. Слово впорядковує буття, надає йому структури, дозволяє осмислити. Ми не губимось в хаосі, ми розуміємо межі, кінці і початки. Ми можемо якось впливати на ці процеси, навіть уже відштовхуючись від того, що можемо усвідомлювати досвід мого буття у світі усвідомлюється процесом вербалізації, візуалізації і структурації. Ми буття запаковуємо у слова. З певними значеннями, в візуальні конструкції, і викладаємо їх у певний порядок, в певні речення. Отже, іншими словами, слова, образи і структури це ніщо інше, як текст, мова. Я це текст. Я це запакований у вербальні візуальні конструкції, сформовані в відповідному порядку, досвід індивідуального буття у світі. Так, Важливо. Отже ж, реальне. Це те, що залишається поза межами мови. Це те, що не присутнє для нас, але те, що існує. Реальність це уже усвідомлене буття, запаковане, вербалізоване, візуалізоване, структуроване. Далі, відповідно, стає частиною мови. Мова наближає для нас реальність. Реальне існує і без нашої участі, але для нас реальність це те, що я, усвідомлене буття, конструює невпинно. Це постійний зв'язок. Зі світом, який нас оточує, тобто з усім, що не є, я. З іншими людьми, оскільки людина є істота соціальна, і вона формується в контексті відносин з іншими людьми. І з тим, як я вичитую власне буття, власну присутність у світі в контексті моїх зв'язків з іншими людьми, в контексті мого споглядання світу навкруги мене. Отже, цей процес ніколи не припиняється. Це називається становлення особистості. Особистість, вона невпинно запаковує власний досвід буття у світі. Конвертуючи його в реальність, запаковує в слова, в образи і, відповідно, у певні речення. Я це текст, але цей текст згодом служить для мого я як інструмент для зв'язку з реальним, для зв'язку з тим, що не є мною. Я далі запаковую досвід мого буття у світі, мого буття в присутності інших людей, мого буття перед собою у слова, в образи в речення. Я не припиняю. Конституювати себе. І цей механізм або ця складова моєї особистості ми її називаємо свідомість. Свідомість невпинно творить мою особистість, вербалізуючи, візуалізуючи і структуруючи досвід мого буття. І для цього у неї є інструмент знаряддя. Значить, називається, звичайно, мова. Я лише дозволю собі пригадати двох. Філософії двох класиків, які допоможуть нам у цій лекції, але, звичайно, це таки, починаючи від Людвіга Вітгінштайна. Отже, межі моєї мови означають і визначають межі мого світу. Реальність це те, що я вже зміг і спромігся запакувати. Увага! використовуючи мову! Це світ, який став для мене досяжним, це світ, який став для мене ресурсним. Але тому, що слово надало контурів буттю. Тому що слово допомогло мені вхопити і структурувати хаос мого існування, мого буття у світі. І другий дуже важливий, також як без Мартіна Гайдегера, звичайно, екзистенціаліст. Отже, дійш прахи із нас хаос дизайнсніве. Отже, ж, мова є оселею, перекладають, але будинком, домом буття. Ще раз. Буття живе у мові для людини. Енархен Хологос усе розпочалось зі слова. Мова конституює», і це три таких висновки, які можемо зробити. Мова конституює індивідуальну свідомість ще раз, бо я це постійний невпинний процес конвертації досвіду мого існування у реальність. Вербалізація, візуалізація, структурування, відповідні речення Отже, я творю реальність такий спосіб. Другий важливий. Момент, мова комунікує, отже, ж вона конституює індивідуальну особистість, особисту свідомість. Мова комунікує наш спільний досвід, і відтак вчеться уже колективна якась свідомість. До цього ми згодом повернемося. І третє мова конструює суспільство. Я часто визначаю людське суспільство як складну багаторівневу систему комунікацій. Суспільство це. Комунікації, це не просто сукупність людей, це те, що ми з вами виробляємо в процесі нашого спільного існування буття. Ми формуємо механіку, яка дозволяє нам приборкати хаос буття. Знову ж таки, ми з вами вже говорили сьогодні: вербалізувати, візуалізувати, структурувати. Ми охоплюємо в символ, бо мова це система символів, буття особисте. І разом з тим, крізь призмує цієї системи символів. Надаємо якогось значення нашому колективному буттю, колективному існуванню. Отже, це був перший крок, і дуже важливо, щоб ми з вами теж на його завершення, бо все звідси розпочинається. Енархеенхологос -en все розпочинається зі слова і мови, яка допомагає мені конституювати мою особистість і відповідно визначити контури суспільства. Ми з вами сприймаємо реальне. Формуємо відповідне ставлення і діємо у відповідності до сформованого ставлення. Три важливі кроки, які стають, лягають в основу формування нашого індивідуального словника чи колективного словника. Словник це важливо, бо словник це не просто про слова. Словник це механізм соціального конструювання. Словник це більше, ніж про мову. Словник це основа суспільства. Він допомагає нам знайти правильні терміни для того, аби ідентифікувати, як ми сприймаємо світ людей, себе. Тривимірна реальність кожного із нас. Ми з вами завжди живемо у трьох вимірах цієї ж реальності: те, що не є мною світ, інші люди, з якими я вступаю у взаємодію соціум, так, люди. І я сам у цьому контексті. Отже, ще одна важлива річ: я. Постійний механізм самоконструювання, досвід усвідомленого буття вербалізується, візуалізується, структурується в процесі сприйняття, формування ставлення і згодом відповідних дій до світу, до інших людей і до себе. Так з'являється я. Цей процес нам з вами дуже важливий для того, аби ми могли якось далі рухатися, з'ясовуючи, а як сконструювати. Ось цю суб'єктність, як нам повернути людину вільну, бо людина вільна чи не вільна, є результатом ось цих процесів, про які ми з вами вже розпочали говорити. В залежності від того, а, який матеріал потрапляє в цей процес, правда? Тобто, яка мова, з якими значеннями, які речення, з якою конструкцією, скільки пасивних у нас конструкцій дієслів, скільки у нас безособових дієслів. Далі синтаксис, і синтаксис це важливо. Бо коли я говорю зараз про мову, говорю більше, аніж про контекст. Говорю про так званий собі, в ну, цьому випадку можемо навіть назвати інтертекст, тобто те, що поміж контентом. І це також важливий елемент. Отже ж, світ книга, людське серце теж, бо світ для мене присутній як уже усвідомлена, вербалізована дійсність. Я теж мислю про себе категоріями мови, категоріями, які для мене присутні у культурі. Залишається важливим питанням. А звідки черпати мову, яка допоможе мені окреслити мій досвід буття у світі, яка може допомогти мені окреслити розуміння спільноти людей, бо ми з вами в контексті спільноти сьогодні зустрічаємося, в контексті будування спільноти Вуку і не лише. Отже, перші три усвідомлення я дуже важливо, всі прочитали. Бачите добре? Перше, перше речення. Босим Халепа. Я перша літера алфавіту. Запам'ятали? Перша, але не єдина. Я не можу не бути. Я не можу бути в кінці, бо алфавіт, як і мова, усе для мене розпочинається з я. Я перша літера алфавіту, ніколи не єдина. Бо якщо для мене відсутній я, і якщо моє присутність у світі не розпочинається з я, зникає простір моєї особистої відповідальності за моє особисте і наше спільне буття. Я це вимір мого індиві... моєї індивідуальної відповідальності, а значить, також і моєї особистої свободи. Отже, я перша літера алфавіту, але не єдина. Я це мова людської присутності. Ми кажемо, що мій досвід буття у світі потребує слова. Потребує образу, потребує структури. Стає реченням, стає текстом. Я текст. Нація також. Ми себе розповідаємо. Але перед тим, як розповісти, ми себе вичитуємо. Наша присутність потребує вичитування, наша присутність у світі. Отже, Перший крок усе розпочинається з «я». Усе розпочинається з процесу конституювання власної особистості, і для цього нам потрібна, ми з вами сказали, мова, яка є помешканням буття. Мова, яка визначає межі мого світу. Бо безмежне і неосяжне реальне присутнє для мене як конструкт моєї свідомості. І я його називаю реальність. Світ більший для мене присутній у такій формі. Отже, другий крок дуже важливий. Історія, значить, перші поки що відклали, рухаємось далі. Я маю історію. Ми всі з вами народились. Ми з вами проходили певні етапи становлення особистості. Ми з вами проходили і вчились із певних етапів взаємодії зі світом, який нас оточує. Я має історію. Нація також у нас з вами є власна історія. І ця історія, історія українців, сповнена трагічних викликів. Наша історія це історія постійної боротьби, доволі часто боротьби за виживання. Це боротьби з екзистенційними викликами. Наша історія і не лише у ХХ столітті, але скільки б ми її не почали. Звідкіля б ми не почали її е... відслідковувати у форматі різних концепцій, історія нашого народу таки буде позначена невпинними війнами, боротьбою за існування. Буде позначена. Соціальною скрутою, бідністю, буде позначена голодом і лише 20-те століття. Я часто люблю повертатись до не лише ми з вами звикли говорити про 32-й, 33-й рік, але вартує також зробити крок назад і задати 20-й, 21-й рік, а згодом крок вперед і задати 46-й, 47-й рік. Це що означає? Це означає, що є три покоління, яких торкнулось, торкнулась трагедія голоду. І голод, знову ж таки, це не просто ну, для нас з вами. Ми читаємо, для тих, хто не пережив. Ми спробуємо собі якось, можливо, навіть відтворити. Але це не онтологія, це уже осмислення настільки, наскільки наш особистий досвід дозволяє нам це осмислити. Але для людини, яка живе у цьому контексті, цілий всесвіт колапсує, зникає, ніби з'являється чорна діра, немає мрій. Про майбутнє, зникає думка про те, в якому університеті мають навчатись твої діти, як має виглядати твоє помешкання наступного року, через місяць. Нема. Світ ідей колапсує до онтологічної резистентності. Треба вижити тут і зараз, ніби. Так? Отже, цей спосіб мислення проникає в нашу з вами обговорення цих подій. Ми. Обговорюючи, трактуючи, інтерпретуючи, творимо словник. Ми творимо історію. Історія це не низка подій. Історія це завжди інтерпретація подій. І це дуже важливо пам'ятати для нас з вами, бо інколи, мені здається, в Україні ми, ми забуваємо. Наша з вами історія це інтерпретація, це текст трагічних, драматичних подій, які на певних етапах. І не лише я задав про кілька, я задав про голод, так я задав про бідність, про, про соціальні негаразди, але репресії. Терор. Е, згодом одна із, мабуть, найжорстокіших, як на мене, е, подій ХХ століття, найбільших травм з найбільш травматичним ефектом для, майбутнього, для майбутніх поколінь українців. Це колективізація. Бо колективізація це позбавлення людини ресурсу для реалізації її свободи. Для виміру її відповідальності. Це знищення я. Ми згадали, що я, взаємодіючи зі світом, його усвідомлює, хапає словом, але разом із тим дозволяє відчути свою присутність. Так, отже, ж, кожна мрія потребує ресурсу, кожна свобода потребує ресурсу, умовно кажучи, землі. Земля потрібна для свободи, свобода потребує способу проявлення, ніби на рівні індивідуальному. Отже, наша з вами історія це текст великої кількості травм. І ми можемо з вами говорити про, про колективну травму, про ті психологічні реакції на травматичні події, які впливають, які впливають на ціле суспільство. Але я говорю про спільний досвід, бо що таке травма? Це моє буття у світі, моє існування, яке ніколи не було вербалізоване, візуалізоване, структуроване. Воно ніколи не було. Не те, що осмислене. Згодом ми осмислювали це неодноразово, але не набуло символічної структури, яка б могла допомогти мені інтегрувати цей досвід. Це не те, чим ми пишаємося. Це не те, завдяки чому ми можемо творити майбутнє. Це те, що болить. Потім біль має бути переосмислений. Потім біль має стати символом, потім біль має стати фундаментом. Але до цього потрібні потріб, потрібен час. Отже, ж, травма впливає на те, як ми сприймаємо тут і зараз реальне. Травма впливає на те, як ми ставимось, і травма впливає на те, як ми, зрештою, діємо. Травма формує наш словник. Тому що ставлення, сприйняття і дія це словник індивідуальний чи колективний. Зрештою, звичайно, це впливає на те, як особистість, завдяки ставленню, сприйняттю і дії вибудовує взаємодію зі світом, якими словами, з іншими людьми, якими текстами і самим собою. Отже. Травма стає призмою, стає е, тим механізмом некерованим, невербалізованим, не вербалізованим, не символізованим, який е, впливає на моє індивідуальне і на наше колективне сприйняття світу людей і себе. Де? Тобто, де вона може на це впливати? Так, ось тут дуже важливий момент, про який ми, як правило, не говоримо. Ми говоримо про те, що впливає, але як саме де саме у нас тут трішки виникають з цим складнощі. Звичайно, як правило, люди в цьому випадку люблять посилатися на, на юнга, Карла Юнга, на колективне несвідоме, зранене травмою. Колективне несвідомо, я завжди кажу, юнгу не поталанило, він не жив в епоху існування комп'ютерів, тому йому потрібно було якось захищати концепцію колективного несвідомого, а його годі намацати, його годі виміряти. Значить, що можна виміряти? Якщо ми з вами навіть під поняттям колективного несвідомого розуміємо набір певних архетипів, слів, образів, текстів, значить, то це знову мова. Отже, дуже важливий момент. Мова стає помешканням не лише буття. Але мова стає оселею нашої колективної травми. Ми обговорюємо ці події, ми формуємо словник, і вони залишаються у нашому з вами словнику. і Мова як операційне забезпечення у комп'ютері визначає ставлення, визначає пробачте сприйняття інформації, ставлення і відповідно далі наступні дії. Отже, ж, мова постійно, мова формує, ми сказали, суспільство, забезпечуючи комунікацію, і усе те, що потрапляє як результат колективної травми, стає частиною словника, постійно на рівні віруса відтворює себе в індивідуальній свідомості. Отже, на жаль, зараз вам важко, я так підозрюю, помітити, що на екрані, але я допоможу. Ми з вами згадали, що травма впливає на людину колективна. Впливає на моє сприйняття світу, людей і себе. І набір ось оцих колективних травм, які формували різні словники, які ставали лягали в основу формування. І індивідуальної свідомості, і нашої колективної взаємодії в Україні, ну, мають наслідки. Перше, ставлення до світу, відсутність чіткого горизонту як результат. Це про те, що в умовах голоду важко займатися стратегією. Це про те, що коли у нас постійні зміни, початок 20-го століття, хто і де влада в Україні, як довго, де взагалі Україна, тобто всім, хто в курсі історичних подій. Того періоду легко зрозуміти, що це час серйозної невизначеності. Годі вималювати Україну, можливо, залишається якась ідеальний концепт, але теж з регіональними, і відповідно якимись темпоральними нюансами. Це впливає. Світ стає віддаленим, некерованим, неприборканим. Ідеологія, як нам це подолати? Як ми це долаємо? Тому що ця травма вона спонукає нас до подолання. Отже, один із таких наслідків, я часто це називаю ідеологія замість онтології. Пригадуйте, ми розпочали з того, що живемо на двох поверхах, на поверсі онтології і ідеології. Мені здається, що в Україні, оскільки онтологія втікає, оскільки землю забрали, я не можу брак ресурсу для того, аби реалізувати мою свободу, мені легше про свободу говорити. Це дуже важливо, бо це спосіб, як можна врятувати мою людяність, як можна врятувати пам'ять про свободу для людини, в якої забрали землю, для людини, в якої забрали інструменти реалізації своєї свободи. Дуже важливо, ми екстраполюємо усе це на рівень ідеології. Поезія, пісні. Сьогодні ми хочемо ми можемо ходити на мітини, говорити про, про, про свободу, але свобода ризикує зависнути на рівні ідеології і ніколи не стати. Способом взаємодії з реальним способом, який дозволяє мені реалізувати, втілити, зробити дійсністю не лише моє буття у світі, але й моє бачення нашої спільної долі, нашого спільного існування. Ще один наслідок: це метафізика замість історії. Ще раз історія, це інтерпретація подій. Це ніколи не самі події. Це текст, це інтерпретація чиєїсь інтерпретації. Події відбулись, але до нас, як і все, що є реального навкруги, присутнє завдяки певній мові, в контексті певного тексту. І в Україні ми чомусь з вами надаємо такого метафізичного значення історичним подіям з враженням, наче ми були самі присутні, наче ми брали участь у тих подіях, які відбулись 100 років, 200 років, 300. немає. Доступу є текст, є інтерпретація, і в цей текст вже зашитий, зашитий вірус сприйняття, пов'язаний із колективною травмою. Я називаю цей вірус вірус відчуження. І Ось це одна із ключових тем. Нашої вами, я б сказав, це такий центральний пункт нашої з вами сьогоднішньої зустрічі для того, аби знати, як. Забезпечити онтологію суб'єктності, як повернути людину вільну нам, українцям сьогодення, необхідно чітко визначити контури, наслідки оцього вірусу відчуження. Ви знаєте, у Маркса існує поняття відчуження працівника від продукту своєї праці, відчуженість у психології згодом існує для мене. Відчуження це історія українця. Вкрали світ, інші люди, загроза. Хто я в цьому контексті? Людина відчуває відчуженість, і це відчуження оселяється де? Правильно, в мові. Вірус, який замешкає в операційній системі. Вірус, який реплікує себе на рівні мови, мови, якою ми конституюємо світ, якою ми окреслюємо для себе соціальну сферу, якою ми окреслюємо себе. Отже, ж, моя хата з краю». Я нічого не знаю. Згодом, звичайно, доведеться якось реабілітувати це поняття, і хтось буде потім доштуковувати поняття про те, що моя хата з краю першим ворога зустрічаю. Це вже все згодом ніби так. Це не класика. Класика дуже проста: моя хата з краю, я нічого не знаю. Значить, все буде добре. Бо, бо зазвичай бо, якось воно буде, правда, але насправді ми вже це відкоригували. І сьогодні це еквівалент тези, що якось воно там буде. Українці сьогодні зрозуміють, що все буде добре. Все буде добре, ніби. А що за тим все буде добре? Чи там є справді якась надія, чи там є справді віра в добро, чи це просто затертий такий побутовий, ніби уже механізм сказати, що ну я не можу впоратись, я не знаю, як саме воно буде. Але все буде добре, ніби. Ну, для релігійних середовищ, звичайно, це ще одна тут уже богословська тема, на все воля Божа. Ну як на все? І на Сталіна, і на Гітлера, ніби так? То треба бути дуже обережним на все. Є ще там, де є моя свобода, я можу дуже якось коригувати, я можу дуже свої своєю свободою е, нашкодити волі Божій, ніби. Але це теж можливість, як можна е, втекти від відповідальності, від світу, не те, що не втекти, як не можна подолати ось от того відчуження. Для античних, звичайно, в античній міфології існувало поняття долі. Знаєте, так? Значить, і в я, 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 яку міфологію ми з вами не торкнулися, які б релігійні переконання ми з вами не помандрували, поняття долі, рок, фатум, ніби. Все вже визначено. І це був дуже важливий механізм для виживання. Чому? Тому що для виживання потрібно було боротись, коли ти йдеш на війну і розумієш, що все вже визначено. Воно ну, нема причин боятися. Значить, тобі вже визначено. коли ти маєш загинути, так? Значить, якщо визначено, що не сьогодні, вперед, без страху. Якщо помер, значить сьогодні визначено, все, все розписано. Це позбавляє людини страху, але це також позбавляє індивідуальної відповідальності. Це позбавляє усвідомлення контурів моєї свободи. Я нічого не роблю, все вже, все вже розписано. Отже, але ось ця ідея, що моя хата з краю, все буде добре, все якось воно там буде і так далі. Знову ж таки, зашити. В мову механізм відчуження світу від мене. Світ далеко. Я не можу на нього вплинути. Згодом у нас з'являється механіка побутова, як подолати це відчуження. Ми зараз до цього дійдемо, бо ще відчуження від людей. Брак довіри. Назвіть мені будь-який проект в цій державі, зокрема продовж років незалежності, який би пропонував такий на національному рівні проєкт консолідації суспільства. Увага, не домінування. У нас, правда, приходьте до нас, і ми будемо єдині ніби, а проєкт консолідації суспільства, який би зміг об'єднувати інколи певні відмінності, або пропонувати, як інтегрувати відмінності в спільне, в загальне, в, єди... в спільну хату. Ну, Годі їх назвати, навіть якщо з'являлись, дуже швидко кришились, фрагментувались. Ми інколи можемо покликатись на те, що період екзистенційних загроз, як от, скажімо, Повно, початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну спричинили те, що українці швидко об'єдналися. Це не про довіру, це про інстинкт самовиживання, це рефлекс. Коли б'ють, треба, від, треба віддати здачу. Ми швидко об'єдналися і на сьогодні. Де ми сьогодні? В якому стані ми сьогодні, ніби. Отже, це об'єднання або брак довіри, яке знову ж таки є наслідком наших з вами. Колективної травми минулого зафіксована як нездатність довіряти. Звичайно, 20-те століття, коли людина може донести 20-те століття, коли ти не знаєш, кому можна довіряти, кому не можна довіряти. Але у нас століття перед тим також була схожа історія. Пригадуйте собі, де дві де, де двоє українців, там троє гетьманів. У нас був період руїни, де дві України і по два гетьмани з кожного боку. Ніби у нас був період громадянських війн, і Це вже 20-те століття. Ці Процеси не припиняли повторюватись століттями. Вони не могли не знайти своїх відбитків в мові, якою ми оперуємо, в словнику, який ми використовуємо для того, аби на індивідуальному і колективному рівні сприймати реальне, сформувати ставлення до нього і діяти відповідно. І третє ставлення до Ну, і ще дуже важливо: оця брак довіри. Впливає на те, що я називаю дефіцит інституційності. Бо інституції і інституційність це не про одноразову довіру, це про традицію взаємодії на основі визначених цінностей, норм правил. Це тут, де потрібна довіра. Без довіри інституції неможливі. Бо є одна дуже важлива річ, над... надто якщо ми з вами говоримо про політичний дизайн людського суспільства, основним питанням політики, як на мене, політичної науки, як на мене, це на рівні суспільному. На основі чого або як? Я маю делегувати свою свободу. Процес підпорядкування суспільства держави можливі тільки тоді, коли вирішені питання, як індивід, який усвідомлює свою свободу, може її делегувати, може слухатись, підпорядковуватись. Це не популярна тема для, для демократичного суспільства, але без цього не існує суспільства. Чи це цінність, чи це сила, чи це усвідомлений авторитет, але інституції визрівають знову ж таки на основі механізму, який забезпечує підпорядкування. Моєї індивідуальної свободи, чи то спільним цінностям, чи то спільному проєкту, чи, чи, чи силі і насиллю в авторитарних і тоталітарних системах. Отже, для нас дуже важливо. Для нас ми ніколи оця брак довіри, знову ж таки, інституційна неспроможність спричинила той факт, що ми ніколи не довіряли державі. У нас її майже вона відсутня. Зауважте дискурс. Ми з вами зараз аналізуємо просто рівень мови. В мові е, значить влада це завжди вони. Просто проаналізуйте, подивіться новини, послухайте побутову мову. Немає значення, хто праві ліві приходять, немає значення, які партії щойно приходять до влади. Це вони ми. І вони ось це є механізм відчуження, який допомагає прояви, який проявляється на рівні побутового мовлення. Ми відчужені, держава залишається далеко, і ми настільки любимо це повторювати. Один із найпрекрасніших прикладів, можливо, не дуже очевидних, і тут зараз у когось буде трішки, трішки конфуз. Але пам'ятайте, ми аналізуємо мову зараз. Вірус відчуження живе у мові. Травма минулого замешкає у мові. Вірус реплікується на рівні мови. як на рівні операційної системи у комп'ютері. Отже, гасло, яким ми сьогодні гордо в процесі боротьби за українську державу, за український народ, за націю, за, за виживання, ми доволі часто сьогодні говоримо про гасло, найпопулярніше Україна понад усе. я завжди намагаюся давайте, давайте аналізувати слово усе означає все, що існує. Значить, я кажу, ви куди Україну відправили? Значить, понад усе це куди? Звичайно, ми говоримо з вами про цінності, про пріоритет. І це все важливо, про нашу спільну долю. Це все важливо. Але на рівні мови, що ми реплікуємо? Отже, ж, Україна, вона понад усім. Ось тут є усе. Тут є наше з вами життя, тут є наша вами історія, наші вами інституції. А Україна, вона десь понад усім. Вона краща за усе. Вона це не. Інституції, вона це не просто наша пам'ять, не просто це хрущі над вишнями. Чому тому, що там безпечно, відчужені від реального, ми не можемо з серйозними викликами для захисту того, що маємо, нам легше Україну кудись відправити. Вона назавжди залишиться ідеальною, але це така шалена шкода для нашої з вами реальності. Я не хочу, щоб Україна була понад усім. Я хочу, щоб Україна, Україна, країна вільних і гідних людей була усьому. У всіх інституціях, у всіх, у всьому, що ми робимо, щоб це була реальність, не ідеаль, не віддалене від реального життя. А щоб це було таке наше, наше з вами сьогодення і майбуття, але з конкретними інституційними образами, з конкретною механікою забезпечення тих цінностей, які нас консолідують. Отже, оця не, ну, не те, що не приватизована, не привласнена, не інтегрована, я б сказав, не приборкана, тут годі знайти правильного слова, або, бо годі подолати ось оце відчуження, годі перестрибнути. Ну і звичайно, я відчужений від себе, отже ж. Меншовартість. Свобода залишається абстракцією ще раз. Це не реалізація мого бажання, це не матеріалізація моєї мрії. Свобода швидше залишається на рівні, на рівні гасла для багатьох українців. Страх творчої відповідальності, ну і звідси також дефіцит суб'єктності. Я остання літера в алфавіті. Запам'ятайте, так вчили в школі ніби. А як з тим далі жити, ніби? Ініціатива. Потрібно карати, ніби ну це звичайно вже не українською мовою, бо бо, бо є наслідки, ніби так. Отже, ж ініціатива наказуєма. І, і це ну і пішло, і поїхало. Таких речей багато у нашій з вами, нашій з вами мові для прикладу. Це було дуже зафіксовано і ще останній класика 1926 рік, це... рік. Запам'ятайте, дата, 1926 рік виходить, можливо, комусь потрапляв е твір Остапа Вишній Чухраїнці. Сьогодні воно звучить дуже фу неактуально якось ну, його годі вимовити. Але що він намагається зробити? Ну, чухраїнці – це люди, які чухаються, ніби та посіду чухаються. Але там він визначає п'ять пунктів, п'ять основних рис риси, які на ту старовинну термінологію звалися так: якби ж знаття забув, спізнився, якось то воно буде. Я так і знав. Ніби, так? Отже, це п'ять основних рис за Остапом Вишням Чухраїнців. І потім є текст: цитую. Я так і знав, що ви знали? Що так буде? Так навіщо ж ви робили? Якби ж знаття. Так ви ж казали, що знали. Так я думав, що якось то воно буде. Ніби, От оце і є ось оцей, якщо бажаєте, такий конденсат. Кодекс ось цієї людини відчуженої. людини, яка хоче. Але якій бракує і ще правильно програмного забезпечення для індивідуального її існування, щоб прорватися, щоб зрозуміти, що світ це мій світ, це дар, і цей дар я за нього відповідальний. Що люди навколо мене це також дар, і я також можу власною відповідальністю змінити параметри ціннісні основи нашої взаємодії. Що зрештою, я є, а раз є, то відповідно щось таки у цьому світі. Можу, отже, другий крок: я має історія. Нація також історія інтерпретація колективного досвіду. Інтерпретація це завжди мова. У нашій мові замешкав вірус відчуження. І ось тепер найважливіше значить, як прорватися. Як прорватися крізь цей вірус, який автономно відтворює себе на рівні мови, а мова є інструментом, який ми використовуємо для того, аби конституювати власну особистість, сформувати відносини в суспільстві поміж людьми, і, зрештою, вибудовувати його інституційний дизайн? Отже, що може бути сильнішим за історію? Вірю, що сильнішим за історію є лише саме життя. І воля до життя це той. Механізм, який може нам з вами сьогодні, принаймні, Точно це вже неодноразово відбувалось. Допомогти прорватися крізь визначення крізь зумовленості мови. Знову ж таки, давайте до класиків. Олександр Довженко. Я його сьогодні часто цитую: воля до життя. Оповідання Бо, власне він розглядає це питання, в ключі, в якому ми з вами зараз спілкуємося. Воля до життя це оповідання про пораненого солдата часів Другої світової війни, написане 1942 року. Але солдата, якого вже всі списали, і відповідно він. Процесі одужує і не тільки він одужує, але усі лікарі, які лікували, або які перебували на той час е з, з пораненими, вони ж були настільки виснажені, настільки вже позбавлені надії, що його одуження, його воля абсолютно змінює у поданні автора атмосферу. Він Одужує лікарів, він зціляє лікарів, його одужання призводить до зцілення лікарів. І що лежить в основі? Отже, ж, текст, який знову ж таки не припиняється цитувати. Запитує його, відповідно, Довженко запитує, це реальний лікар, значить, чоловік його сестри, який велику кількість операцій здійснив під час Другої світової війни. І він запитує: І ще скажи мені, коли ти кидався отак щодня за звичкою у саме полум'я людських страждань? Що ти знайшов там у людині в тій безлічі різноманітності каліцтв? чи знайшов ти будь-що невідоме, нове, яку будь тайну у людині на війні, чи ти далі свого ножа не бачив і нічого не знайшов? Знайшов, сказав мій друг і заходив по кімнаті, пригадуючи, мабуть, свої найскладніші криваві діла. Я стежив за ним очима і признатись заздрив йому. Я в глибині душі благоговів перед його фахом рятування людського життя і полегшення страждань завжди здавались мені найвищим, найблагороднішим покликанням людини. Воля, вимовив хірург, спинившись і навіть гупнувши своїм здоровим мужичим кулаком по столу. Людина на війні це воля. Є воля є людина. Нема волі нема людини. Скільки волі, стільки людини. Ось що я знайшов в умовах екзистенційних викликів. В умовах, коли з горизонтів і обрів зникають надії. в умовах, коли мова, якою ми творимо реальність, якою ми бачимо реальність, мова, якою ми вичитуємо реальність, заражена вірусом відчуження, а відповідно відчуження, яке провокує відчуття власної слабкості, чи у вимірі своєї долі, чи у вимірі нашої колективної долі, відповідно, як прорватись за межі ідеологічного воля. До життя, говорить Олександр Довженко. А згодом в останньому абзаці він, власне, до цього і повертається, ніби натякаючи, що це вже траплялось неодноразово, що в нашій історії неодноразово нам доводилось долати екзистенційного характеру виклики. І тоді, коли, здавалось, ми вже у пасці, необхідно було повернутись до волі. Подумайте, брати мої про це, і коли з ким в бою що трапиться, все буває. Вирішуйте тоді на койках перемогу кожен для себе сам. Виймайте тоді з чудодійної прадідівської скриньки, дорогоцінне зілля, корінь життя, і нюхайте його. Вбирайте в себе його дух, і гризіть, і живіться ним день і ніч, волю. Ще раз, ви витягайте з прадідівської скриньки. Уже іншими словами, те, що дозволяло долати виклики ідеологічного формату, інституційного, це було на рівні людини, на рівні індивідуального буття у світі дотик до життя. Життя, яке має смак, життя, яке формує волю, воля, яка дає сили боротись, об'єднуватись для того, аби прориватись. Воля, яка дозволяє коригувати словник нашого буття у світі. Бо наш з вами словник пригадуйте собі три функції: як ми сприймаємо, яке ставлення формуємо і як відповідно діємо. Він може переписатися лише не словами, не наступними логічними ідеологічними корекціями, бо ми вже заражені вірусом. Ми будемо реплікувати відчуження у кожному наступному політичному чи будь-якому іншому ідеологічному проєкті. Він уже в системі, в мові, в інтертексті. Що потрібне? Мабуть, воля до життя, мабуть, онтології потрібно, мабуть, досвіду потрібно. Бо наше з вами буття у світі це вже інтерпретація, вербалізація, візуалізація. Ми з говорили, структурування нашого з вами досвіду в житті. А тепер найважливіше питання: а як, як нам вичати цю волю до життя? Бо ми з вами зрозуміли, що колись проривались, а на рівні індивідуальному, як я можу знову настільки зацікавитись життям, як можу знайти той досвід, який допоможе мені відчути смак життя знову і попри всі поза межами мови? Дивіться, ми з вами зараз говоримо про те, як вийти поза межі мови. Пам'ятаємо, бо реальність для мене обмежена моєю мовою. Як вийти поза межі логіки? Бо мова це більше, ніж просто вербальні конструкції. Це логіка, це структури, якими я творю реальність навколо себе. Як вийти? Здивуватися. Навчитися дивуватися. Подив це альтернативний формат реальності. Це маленька шпаринка у логічній конструкції світу, в якій ми з вами живемо. Це здатність помітити інший спосіб. Бачення це досвід, подив як досвід. Згодом ви його будете вербалізувати, згодом ви будете його структурувати. Але найважливіше, щоб ось цей досвід допоміг вам відчути життя. Бо здивовання, зрештою, знову ж постійно повторюю, і Платон говорить, і Аристотель про те, що філософія розпочинається зі здатності здивуватися. Філософія як пошук істини, філософія як конструювання певної системи знань розпочинається зі здатності здивуватися. Де нема подиву, є автоматична реплікація уже існуючої логіки буття. Подив дозволяє виглянути поза межі і надати значення подіям, присутностям у вашому житті. Малі речі набувають важливого, великого значення. І ви раптом, ні з того, ні з цього стаєте мешканцем того, що я називаю феномену дивосвіт. Дивосвіт це батьківщина вільної людини. Усі люди вільні родом із дивосвіту. Бо дивосвіт це мій персональний досвід буття. Я надаю значень. Подіям і присутностям я вичитую світ інших і себе, але з тими значеннями, які я відчуваю, які наповнюють мене онтологічним ресурсом. Це мій світ, ніби світ маленької людини усім родом звідтіля. Кожен із нас родом із маленького світу, маленької людини. Але з того світу, який має значення make sense. Сенс це більше, ніж значення. Сенс це зв'язок з онтологією, сенс це те значення, яке пропонує вам смак життя, яке балансує або логіку, або відповідно таки якісь відчуття. Але саме тут ми з вами знаходимо ресурс. Отже, сильнішим за історію є саме життя. Воля до життя це про якісний зв'язок з буттям. Подив це герменевтичний ключ, подив це те, що допоможе мені торкнутися або відчути ті смаки, які наповнюють моє життя, Дивосвіт – це простір особистої свободи? Ну і тепер нам з вами потрібно з оцієї вільної людини, яка вже вийшла поза рамки мови, а відтак позбулася вірусу відчуження, зафіксованого колективною травмою історичною в нашому з вами у нашій з вами, в нашому з вами досвіді колективного існування. Як тепер цю людину перетворити на суб'єкта? Це дуже важлива тема, бо для нас з вами тема це онтологія суб'єктності. Вірус відчуження не дозволяє мені відчути себе у прямому і постійному зв'язку зі світом, який мене оточує, з іншими людьми і самим собою. Як тепер це подолати? Четвертий важливий крок: свобода абстрактною не буває, свобода не ходить вулицями наших міст. Вулицями наших міст ходять вільні люди, люди, які усвідомлюють власну свободу. Правда, і ми саме, я цей феномен метафорично називаю. Лицарем Софійного дивосвіту. отже ж, людина, яка веде боротьбу, захищає і Таки досягає конкретних, конкретних е, результатів. У нашій замі історії була велика кількість переможців, ми про них якось так е, не завжди згадуємо. Але дуже важливо, у нашій замі історії була велика кількість переможців над історією. Пам'ятаєте, історія, текст заражена вірусом. Нам потрібно вийти по замову, щоб відчути буття, і тоді написати власний текст. Бо це свобода. Свобода це право на власний текст, людина, текст, моя текст, нація, текст також. Правильні слова допоможуть нам Правильних дозах і в правильній формі вхопити буття, онтологія. Це ресурс. Ідеологія це лише як ми його комунікуємо. І у нас є, у нас були люди, яким давалось прориватись крізь історію, яким давалось реалізувати, здивуватись, а потім власний подив скерувати до побудови свого дивосвіту, до власної, до е, світу вільних людей. Е, Марія Примаченко. Свобода бути собою, навіть якщо це виглядає комусь дуже примітивно, але створити цілий світ. Спершу спроба, потім ще одна, потім ще одна, а потім цілий великий дивосвіт Марії Примаченко. Вона родом з відтіля. Вона, по праву громадянка дивосвіту, ніби. Сковорода. Я постійно наводжу приклади цих ну, дуже для нас помітних персонажів, але є велика кількість тих, яких ми можемо з вами легко звільнити від вірусу відчуження, який віддалив нас від їх сковорода. Світловий мене й не спіймав. Свобода від соціальних статусів, від статків, свобода бути собою і не конформуватися до того, що може мене Оде позбавити ту свобода від несправедливості. Правда, вже можна було також якось звикнути з системи. А він не хотів залежати. Він хотів бути вільний від несправедливості у суспільстві і можемо далі і далі продовжувати. Ще одна дуже цікава: це свобода. Омелян Коуч дуже люблю, бо це свобода е, творити мости. Пригадуєте перебування в майданику в концентраційному таборі, коли родина вже намагалась сприяти його визволенню. Він е, чітко написав, будь ласка, каже, прошу вас, не робіть цього. бо Місце, де я є констабір, це друге після раю місце, де я б я хотів бути. Тут люди різних вір, і я єдиний, хто може з ними залишитись, щоб творити для них мостки, допомагати їм перебиратись в інший світ. Я тут потрібен ще раз різні віри. Ми говоримо з вами про середину ХХ століття, про історію авторитарних тоталітарних режимів, де людина нічого, ідеологія, все раптом є хтось, хто готовий помітити і зауважити і настільки це онтологія, чиюсь свободу. Свободу і розповідання одного, другого, третього, католика, православного, єврея, але, юдея, але, відповідно, зауважити і відповісти на це, будувати реальні мости, а не просто на рівні ідеології. Отже ж, метафора, значить, як нам тепер ось цю волю, ми з вами згадали, це вже завершення, як нам цю волю перетворити в суб'єкта? Суб'єктність це усвідомлена свобода, виявлена в дії. Три важливі процеси: як нам подолати відчуження? Як мені людині в Україні громадянину країни вільної, країни гідних людей, реалізувати власну свободу на рівні суб'єктності? Ми задали, що мова, історія, значить, відчужує мене від світу, від інших людей від себе, я не можу в це використати. Три метафори по відношенню до світу: світ потребує ланів. Лан це екосистема, це мій задум, це не просто пшениця, це не просто поле, яке родить хліб. Це моє уявлення про матеріальну дійсність. І це дуже важливо, бо коли процес відчуження, це також відчуження від матеріальної дійсності. Ми в Україні ще раз ми звикли ідеологізувати. Для нас свобода ніколи не асоціюється з ресурсом, який допомагає втілити свою мрію. Лан це про мрію, яка стає матеріальною дійсністю. Лан це про ваше тіло. Лан це про вашу... Ва ваш фах. Лан це про ваші стосунки. Це про те, як матеріальна дійсність стає частиною мене. Як всесвіт поміщається в мене. А я відчуваю себе громадянином Всесвіту. Я можу трансформувати. Я не відчужений світ не чужий, ніби. Так? Отже, засівати лан. Лани, я часто кажу, що не існує е, начальника, командира чи президента Лану, точно так, як не існує начальника командира чи президента життя. Лан це про життя, про екосистему, яка транслює життя. Друге, дуже важливо це мости. Світ людей потребує мостів. І, зокрема, якщо ми з вами говоримо про Україну, про суспільство настільки, яке постраждало від розмаїття непорозумінь міжособиць, громадянських конфліктів, нам потрібні мости, не ідеології, а спільні проекти. Мости це місце, де ми зустрічаємось. На мостах комунікація триває, на мостах можливо реалізовувати проекти. І це так важливо, щоб студенти Українського католицького університету озадачили себе місією. Ви маєте бути будівельниками мостів. Комусь потрібно в цьому суспільстві зводити мости, бо станом на сьогодні усі проекти, як я вже згадував, це про домінування, це про повторення відчуження. Ми правильніші, ми кращі і, і все ніби та наша правда. А комусь потрібно будувати мости. Третє, дуже важливе це, звичайно, я потребує зір, звичайно, так оце мистецтво старлайтінгу для того, щоб намацати контури онтологічні контури власної гідності, нам необхідно навчитись помічати її, визнавати її, з нею рахуватися з гідністю іншої людини, присутньої в моєму житті. Ще раз, це не просто ідеологія, не про це співати і говорити, а відчути, інтегрувати в програму мого особистого життя, гідність того, хто переді мною, підсилити її, запалити зорю в житті людини. Отже, три важливі речі, як подолати відчуження, яке вже зависло в нашій мові, і відчужує далі українців від світу, від інших і від себе. Нам потрібні лани, нам потрібна екосистеми, які транслюють життя, трансформація матерії відповідно до своєї, до своєї ідеї. Нам потрібні Іні, мости, які роблять нас сильнішими, стійкішими, бо ми комунікуємо, бо ми спілкуємося, і ми це робимо трансформуючи світ. Ми організовуємо реальні проекти, і нам потрібні люди, які вміють, як я згадав, намацати контури власне. Іншої гідності інших людей для того, щоб помітити контури власної гідності. Ще раз, гідність це не ідеологія, це онтологічний вимір, ніби це вимір мого особистого буття. Ну і звичайно, не можна не цитувати сьогодні, цитуючи так багато Богдана Соля... Сольчаника, який ну тут знову ж таки студенту Ку, герой Небесної Сотні. Але це є ще один приклад ось лицаря Софійного дивосвіту, і ця його поезія, вона чи не на найкраще виражає, вербалізує, власне, нова Мова нового досвіду вербалізує ось оцей досвід лицаря Софійного Девосвіту. Дивися прямо, щоб не зустріти гординю і сестру її зневагу серед голів тих, хто нижче, і не побачити її в очах тих, хто вгорі. Будь твердим, щоб світ не роздавив тебе, і не дай зачерствіти серцю, бо тоді помре у тобі людина. Прокидайся на світанку, гаси багаття і збирайся в дорогу. Сонце вже встало, ти не будеш один. Серед тих, хто одного разу вирішив йти, ти місток. Бо за тобою йтимуть ті, які ще сплять на грудях жінки. Йде, і, і вір, що хоча б одному з мільйона трапиться, допоможе твій слід, коли його покличе небокрай. Тут усе: тут лан, тут мости, тут зорі. І це такий е -е, текст нової мови, якщо бажаєте. Бо ще раз ми з вами почали з того, що слово окреслює буття. Мова окреслює досвід. Якщо заражена мова, нам потрібен досвід життя. Нам потрібні відважні люди, які готові відчути власну свободу, втілюючи її в дію, засіваючи лани, будуючи мости і запалюючи зорі, не говорячи про неї, не помножуючи тексти, зараження вже вірусом відчуження, а генеруючи новий словник. Нову мову це потребує відваги мати досвід. Свобода, спосіб взаємодії з реальним, суб'єктність це усвідомлена свобода виявлена в дії. І дуже важливо, суб'єкт в такому випадку стає господарем своєї свободи. А господар це про відповідальність. Відповідальність це про захист і помноження, регенерацію і адаптацію до нового контексту. Дві основні функції поняття безпеки. Якщо ми тепер усе це екстраполюємо на наше з вами суспільство. Во то звичайно цей зв'язок або подолання відчуження від світу від інших людей від себе можна було б е кількома рядками писати як реконструкцію індивідуальної суб'єктності. Нам потрібно людину господаря своєї свободи. Нам потрібне визначення ціннісних принципів суспільної взаємодії, цінності, на основі яких ми можемо спільно рухатись далі. Мости Ну і нам дуже потрібно уявлення про візію. Куди ми хочемо йти? Дуже по-дитячому і по-справжньому. Онтологія нашого майбутнього. Нам потрібна мрія. Мрія це не текст, і мрія це не, не, не ідея. Мрія це те, що в'яже мене з буттям, але в мій індивідуальний спосіб. Нам потрібна українська мрія, якщо бажаєте. Отже, наша з вами сьогоднішня зустріч і мандрівка це чотири кроки. Я це текст. Нація теж. Ми пишемо себе. Мова допомагає нам створити реальність, мова творить світ людей і себе. Наша мова заражена травмами нашого минулого, і там живе оцей вірус відчуження на рівні конкретних фраз, які ми з вами повторюємо поза контекстом. Вона вірус реплікує себе, допомагаючи нам далі відчувати себе людьми. З комплексами меншовартості, вартості нездатними змінювати, нездатними впливати. І, найважливіше нездатними творити. Нам потрібно прорватися, що допомагає. Воля до життя, бо, як казав Довженко, це вже неодноразово траплялося. Життя ресурс, нам потрібен досвід. А далі для того, аби туди прорватися, вийти поза межі мови, нам потрібно здивуватися і, захопившись, творити світ, надавати значення власному досвіду у кожному з його вимірів, відчути смак свободи і таким чином відчути себе господарем власного життя. Моє життя в моїх руках, моя країна теж дякую за вашу увагу. І, напевно, часу на запитання вже немає, я так зрозумію. Дякую, отче. Ну, судячи за величезною кількістю задумливих облич, я гадаю, що лекція нам вдалася і у вас є багато запитань. Ми щиро вдячні оцю Андрію за його час і витримку, і терпіння. Стоїчно витримати всі потяги і все інше. Це був експериментальний формат, але ми дуже щиро віримо, що вам було комфортно і головне цікаво. І ну, так сталося, так як в нас сьогодні перший день святкового тижня днівку, і в нас починається навчальний рік. Ми маємо невеличке запрошення зараз. Хто хоче, може долучитись до вечірньої, хто хоче поспілкуватися з отцем Андрієм або поміркувати над почутим в холі центру Шептицького вас чекає невеличкий частунок. Тому діліться думками, діліться їжею. Слава Україні!